Зайнялися в 2017-му і медициною Дніпра. На зміну паперовій реєстрації до лікаря – електронна черга. Найсучасніші карети швидких обладнані за останнім словом техніки та премії лікарям. Детальніше про все це – Вероніка Орлова. У 9 дніпровських лікарнях пацієнти забули про черги під кабінетами й паперові талони. Від початку 17-го в місті працює електронна черга. Всі записи до лікарів, незалежно від, чи пацієнт записався сам, чи він зателефонував, ведеться через одну електронну систему. Щодня на прийом до лікаря записується 1500 дніпровців. З них 30% віддають перевагу онлайн-реєстрації. А якщо немає інтернету, в медзакладах обладнали термінали самообслуговування. Вперше за 6 років ми приобрели за счет городського бюджету нові автомобілі скорої допомоги. В следующем году купим еще 15, а вообще всего 40. Дніпровським каретам швидкої по-доброму заздрять лікарі з інших міст країни. У нових авто враховано все – від закруглених закритих полиць до тримачів, які фіксують пляшки з рідиною під час руху. Із основного обладнання – це, в принципі, дуже удобні і якісні прийомні механізми і носилки, які дозволяють до 250 кг пацієнтів передвигати без особливих труднощів. Це дефібрилятор американський, дуже хороший, з монітором, дуже якісна німецька сумка. Такі машини дозволяють рятувати людське життя на місці, а не просто відвозити пацієнтів до лікарень. Обща стоїмость 12,5 мільйонів, це клас Б, тобто це зовсім другая начинка, причому внутрі все оборудовання производства западних стран, це і США, і Швеція, і японське оборудовання. У 17-му в Дніпрі запровадили програму підтримки медиків. 22 мільйони гривень передбачено в бюджеті 18-го на премії лікарям первинної ланки. Це не буде одноосібне рішення головного лікаря чи директора департаменту охорони здоров'я населення Дніпра. Це буде рішення колегіальне. За рівнем фаховості буде визначатися рівень преміювання. Пріоритетами на 2018-й у міськраді називають розвиток паліативної допомоги та забезпечення пільговиків безкоштовними ліками.